Украинского политвязня Володимира Балуха, якого тримають в російській в'язниці, запроторили до карцера. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила російська правозахисниця Вікторія Івлева. Сегодня гражданский активист из Твери Артем Важенков ходил в СИЗО города Твери, где, по непроверенным слухам, содержится Владимир Балух. Артем пытался передать для Балуха передачу, которую не приняли. Артему сообщили, что Балух находится в карцере, и передача ему не полагается. Нагадаю, Володимира Балуха, якого засудили в окупованому Криму за сфабрикованими звинуваченнями, в лютому цього року вивезли з Керчинської СІЗО до російського міста Армавір. Згодом поширили інформацію, що бранця етапували до Твері, де він і відбуватиме покарання у серпні 2017 року. Кримця засудили до трьох років і семи місяців колонії за нібито незаконне зберігання зброї. Тим часом Російська Федерація відмовилася обговорювати питання обміну засуджених в Україні росіян на українських політв'язнів Кремля як за формулою 25 на 25, так і в меншому форматі. Про це повідомила перша віцеспікерка Верховної Ради Ірина Гращенко, яка представляє Україну у тристоронній контактній групі в мінську. Ми пропонували негайно передати нам хворого гриба і літнього сезоновича та балуха в обмін на росіян Сєдікова і Висоцького. Представники РФ в чергове відмовилися від своїх громадян, і повторили мантру про внутрішній конфлікт і що Київ має домовлятися з Луганськом і Донецьком.